Закарпатським солдатам допоможуть ляльки-мотанки. Їх продають, аби зібрати кошти на військове спорядження. В Ужгороді навіть провели майстер-клас з виготовлення мотанок. Такий вибір не випадковий, адже вони здавна були для українського народу оберегом. Такі ляльки виконували для оберегів від злих духів, для оберегів малих дітей, ставили в колиски. Тобто корисно для дітей, особливо в малому віці, які реагують на звуки, колір, тому ляльки є активних кольорів, таких червоних, жовтих і також ще звенять. На виготовлення однієї іграшки майстриня витрачає годину. Продає вироби за 30 гривень. Запевняє, ціна символічна. Закарпатці обереги купують. Ужгородка Марія ляльку-мотанку придбала для своєї онучки. За хендмейд без роздумів дає одразу 100 гривень. Я хотіла спочатку просто піти подивитися, коли вже побачили цю вивіску, то звичайно, вирішила долучитися до цієї прекрасної, ну не прекрасної, а такої доброї справи, так скажу. Але мається на увазі, що ну як на таке шкодувати? Я просто не можу. Ну, звичайно, може би і більше дати, але просто в мене теж, як кажуть, не такі великі доходи, щоб я могла дозволити собі більше дати. На військове спорядження майстриня віддасть і гроші за майстер-клас. Він вартує 50 гривень. За ці кошти малеча вчиться робити обереги власноруч. Семирічній Ліні вистачило години, аби навчитися виготовляти один із видів ляльки-мотанки. Треба взяти білу тканину і зробити, щоб була біла голова. А і ще ручки будуть тоді. Потім зробити волосечка, покласти так ручки, намотати. Власноруч виготовлену ляльку дівчинка отримує в подарунок. Навчитися робити мотанки в Ужгороді можна буде і 6 серпня. Тоді ж буде можливість і купити оберіг. Уже через декілька днів таку акцію планують провести і в Мукачеві. Усі зібрані там кошти теж підуть на потреби закарпатських військових.